До вас їде ревізор. Державна обласна адміністрація разом з поліцією та співробітниками Держпродспоживслужби провели перевірки на виконання карантинних обмежень у супермаркетах Одеси. Перш за все контролюють наявність захисних масок у відвідувачів та дотримання ними соціальної дистанції. Щодо співробітників продовольчих магазинів, перелік вимог трохи більший. Їм обов'язково мати сертифікат про повний курс вакцинації, негативний ПЛР-тест або довідку про нещодавні перенесення хвороби. Вчора звітував керівник управління внутрішніх справ Національної поліції про те, що загалом вже близько 1500 складено актів про адмінпорушення. Ця робота постійно ведеться, але є нові компоненти, пов'язані з тим, що це буде відображено напряму в засобах масової інформації. І ми вважаємо, що це з одного боку дисциплінує торгові центри і місця загального користування, а з другого боку, для того, щоб були впевнені всі, що можна прийти і немає ризику зараження, що всі, хто там працюють, відповідно мають щеплення. Першим вибірковим об'єктом перевірки став супермаркет торгової мережі «Таврія-Ве», що розташований на вулиці Генуейській, 36. Як з'ясувалося, у більшості працівників були відсутні документи, які дозволяють їм працювати у червоній зоні. Відповідно до цього поліцейські склали постанову, яку буде розглядати суд. Для працівників штраф за роботу без ковід-сертифікату становить від 17 до 34 тисяч гривень. Крім того, таке порушення закону загрожує власникам бізнесу грошовим стягненням від 34 до 170 тисяч гривень. Адміністратор магазину, бажаючи уникнути відповідальності, в останній момент відмовився ставити підпис. Так, ви виявили через суд, я не знаю, ну на директора пишіть, ну, я не буду час. Що ви будете? Вот это все подписано. Ну, підписуйте. Другим об'єктом перевірки став супермаркет «Сільпо», розташований неподалік у торговому центрі «Гагарін-Плаза». Відразу співробітник Держпродспоживслужби зробив адміністратору зауваження щодо відсутності інформації про COVID-19 біля санітайзеру, де вона має бути. Повинна бути інформація про коронавірусну хворобу, про листівки якісь, що рядом поруч з цим місцем для обробки рук, тому у вас відвідувач може не замітити, розумієте? Так, я зрозуміла. А ось з ковід-сертифікатами у персоналу тут все добре. За вимогою поліцейського працівники відкривають додаток «Дія» та показують відповідні документи. В Одеській обласній державній адміністрації вкотре наголошують на дотриманні усіх правил червоної зони карантину та вакцинації населення. В іншому випадку порушникам загрожують істотні штрафи.